самому серці міста відбулося масштабне музичне свято – битва хорів. 18 дитячих колективів Дніпра зібралися, аби позмагатися та порадувати містян. Очікуємо дуже гарних, ярких емоцій, так, багато кайфу. І екстриму. І ми дуже сподіваємося, що ми подаримо усім гарний настрій. Гуляй, душа моя, гоная, Господь полнич наповнюю, іщу себе проблем на голову, чарта пропитан, ей, душа ловить ритм. Родзинкою свята стали виступи відомих українських оркестрів, серед яких гордість Дніпропетровщини – один з найкращих військових оркестрів світу. Настрій класний, погода гарна, людей багато. Чудово! Зі святом всіх дніпрян, з ним міста! Долучився до привітань і головний диригент – народний артист України Володимир Деркач, якого запросили із Києва, аби зробити свято по вищому розряду. Дозвольте вас із святом привітати. Багато теплих, ніжних слів сказати. І неба вам чистого, як волошковий цвіт. Не дивлячись на спеку, сотні містян зібралися подивитися на яскраве шоу та послухати дитячий спів. І красиво, все у нас красиво, подивись направо, подивись наліво, чарівні дівчата і парубки хоробрі, все буде добре, все в нас буде добре. Виступи хорів та оркестрів – це лише частина грандіозного святкування дня народження нашого міста. Марія Хребтієвська, Ігор Ягольник, Олександр Олейніченко. Про Дніпро сьогодні.